Доброго дня, 13.30, на ЮА Поділля, час новин. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 3 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами 3, 7, 7А, 9, 13, від сьогодні до 28 березня змінять напрям руху. Про це сказав Суспільному директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, через обрізку дерев на вулиці Чорновола знеструмлять контактну мережу. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка. Віктор Паламарчук додає, з 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичайним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А їздитимуть за звичним напрямком. Нагадаю, тролейбуси 7 та 7А сполучають мікрорайон Ракове з центром та Південно-Західним мікрорайоном із номером 9 – Ракове з центром та вулицею Зарічанською, із номером 3 – Ракове з мікрорайоном Озерна, тролейбус за номером 13 – Ракове та Гречани. Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020» у номінації «Історія». Він працює вчителем історії та географії в Січенецькій загальноосвітній школі 1-2 ступенів Дунаєвецької міської ради. Нагадаю, чоловік 13 лютого став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Його обрали кращим серед 22 вчителів області. Анастасія Збродова побувала в школі, де працює вчитель року області, та поспілкувалася з ним, його учнями і колегами. Є в нас вибирай? Два. Так, раз. І ще в нас, ми вже два класи забрали. На відео урок історії в учнів 7 класу Січенецького навчально-виховного комплексу. За допомогою інтерактивних завдань Сергій Тимофійко перевіряє вивчення попередньої теми. Семикласник Назарій Дем'янов розповідає, дивився в інтернеті, як інші діти робили повчальні ролики історії та запропонував вчителю і в Січенцях зняти такі відео. Вони спільно створили проєкт «Історія за одну хвилину». Монтує вчитель, от знімає хтось з дітей. Ну, більшість я, от, наприклад, розказав на відео, і потім я більше знімаю, а вчитель монтує відео. Ми спочатку на Фейсбук кинули, побачили, що в нас розвивається ніби Фейсбук. Кажу, Сергій Олеж, давайте кинемо ще в Ютуб. І нам подобалося, ну, там вийшло ще більше переглядів було, як на Фейсбуці. 250 лайків, і це вже для нас прогрес. Учениця 7 класу Каріна Бондарчук розповідає, її улюблений предмет – історія. У інтерактивних завданнях відповіла правильно на максимальну кількість питань. Школярка вважає, Сергій Тимофійко став кращим серед вчителів-істориків області через те, що вміє зацікавити учнів. Мені здається, що вчитель, викладач має знайти спільну мову з учнями, і Сергій Олегович, що це вийшло. Тобто нам завжди цікаво, і ми охоче йдемо на уроки і дізнаємося якісь нові інформації, теми. Валентин Хникін навчається в 9 класі, каже, що теж любить історію. Хлопцю найбільше подобається, що вчитель використовує комп'ютерну техніку. Він використовує нові методики, він хорошо пояснює. Вчитель класний. Всі привикли вже працювати вдома, завжди з комп'ютером працюють. І тут з комп'ютером зайшли в PowerPoint і зробили собі. Та що? З січня по червень 2015 року Сергій Тимофійко воював на сході України. Мені довелося з 2013, 2014 і навіть 2015 роках взяти участь у подіях, які, по суті, змінили історію моєї країни як очевидець. І на той момент мені захотілося не просто брати участь в історичних подіях, а й намагатися обґрунтувати їх, зробити висновки якісь і навчити цьому іншому. Сергій Тимофійко розповідає, працює за методикою макроісторії. Це дає змогу учням відчути емоційний стан героїв цієї чи іншої події. Беремо тему, яку вивчаємо, і намагаємося на основі історичних документів, з якими працюємо, змоделювати учасника тих подій. Це потрібно вивчити ситуацію релігійну, ситуацію соціальну, тобто, як ви бачили сьогодні, як працював 9 клас, тобто вони брали якісь окремі соціальні стани, це робітники, це селяни, це дворяни, вони вивчали, як вони жили, яка в них була мотивація на життя. Сергій Тимофійко додає, що на його методику викладання вплинуло те, що він сам став учасником подій, які змінили історію. Я б хотів, щоб на уроках історії ми дивилися на процес не десь з великого кабінету, да, або з аналітичних роздумів зверху, а бачили історію простого солдата з окопу, як він цей процес відчував, як він переживав. У квітні Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020». Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Артефакти 13 століття, скелети людей та знаряддя їх вбивства виявили археологи на вершині Кармелюкової гори біля села Привороття Друге на Кам'янеччині. Тут, на території Гуменецької об'єднаної тергромади, два тижні тривала археологічна експедиція Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника спільно зі студентами університету імені Івана Огієнка. На Кармелюковій горі поблизу Кам'янця-Подільського розташовувалося городище завдовжки 520 метрів з площею майже 5 гектарів. Керівник археологічної експедиції Ігор Старенький каже, городище найбільше в районі Лівобережжя середнього Подністров'я. Це городище, яке вперше було освоєне ще трипільцями, зокрема, там трапляються матеріали етапу Б1 та етапу С2 завершального періоду трипільської культури, саме Гординежської групи. Пізніше городище було наново освоєне в ранньоскіфський час, і, власне, найбільше розвитку воно набуло в давньоруські часи, збереглися з цього часу три лінії укріплення. Ні висота гори понад 380 метрів, ні три лінії укріплення не врятували городище та його жителів від ворогів. Поселення знищили під час нападу. Про це свідчать знахідки археологів, розповідає Ігор Старенький. Перш за все, кістяки трьох людей – двох дорослих та дитини. В одного із кістяків було положені руки ось так, він тримав, тобто прикладені ось так до шиї руки, швидше за все свідчить про те, що людина зазнала поранення холодною зброєю шиї. В щавному скелеті було виявлено ромбічний наконечник стріли, це як давньоруського часу може бути, так і принесений монголами. Відповідно від цього ми можемо відштовхуватися і припускати, що городище загинуло близько 1250-1260 років наслідок нападу монголо-татар. На одному із кістяків було знайдено амулет зуба бурого ведмедя з просверленим отвором. Ну, на сьогоднішній день нам здається таким дивним і диким, що бурі ведмеді, але, ну, як бачимо, у 13 столітті вони водилися також на наших теренах. Городище загинуло одночасно, воно більше не відновлювалося, більше не функціонувало вже. Людські кістки, каже керівник експедиції, направить в Київський інститут археології, відділ біоархеологічних досліджень, де можуть встановити вік, стать людей та інші деталі. Археолог каже, коли ґрунт на Кармелюковій горі підсохне, дослідження городища продовжить. Вже мають відповідні дозволи Польового комітету, Інституту археології та Міністерства культури. Дослідження дадуть значну кількість нового матеріалу, який нам пролиє світло, як жили люди у давньоруський час на наших теренах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 182 школярі з 17 команд області змагалися на відкритій першості Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді зі спортивного орієнтування. З них 8 команд – вихованців гуртків Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства. Директор центру Наталія Колесник розповіла, учасники змагалися в 4 вікових групах і долали середні дистанції. Наймолодше – 1000 метрів, де потрібно було пройти 6 контрольних пунктів. Тут переможцями стали Тимур Басистюк з Волочиська та Івана Акімова з Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства. Для 14-річних юнаків дистанція була 3100 метрів із 11 контрольними пунктами. Тут кращі результати показала команда «Норд» Хмельницького міського центру туризму, краєзнавства та екскурсії учнівської молоді. Дівчат цієї вікової групи бігли дистанцію 2200 метрів з 8 контрольними пунктами. Тут перемогла Ірина Вог з Хмельницького обласного центру туризму і краєзнавства. Для 16-річних орієнтувальників юнаки долали 4100 метрів з 17 КП. Тут переміг Богдан Никітюк з Хмельницького міського центру туризму і краєзнавства. Серед дівчат, які бігли 3100 метрів з 11 КП, найкраще впоралася з завданнями Наталія Петуча з Волочиська. Найскладніші завдання були в найстарших учасників. Серед них перемогли Олександр Мороз з Хмельницького туристського клубу «Штурм» та Анастасія Андрушко з Полонного. Наступні змагання зі спортивного орієнтування відбудуться 28 березня в Кам'янці-Подільському. Це буде перший етап Кубку області, додає Наталія Колесник. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині. До побачення.